Дмитро Довбиш, Лотос, Дімонтима Бочук, як Ярослав Ковач сказав, що вони як странці вийшли на першу тайну. А як вам в мене відбувається? Ви кажете, що в мене відбувається? У нас ще складається. Формат турніру складається. Ми завжди складається. Ми місяць не тренувалися. Перші свої з'явили спаси травм, нам треба пролезти. Режим вроде ноги помнят, что делать, но они сильно рано подготовали. Поэтому мы сейчас стараемся набрать все-таки время. А там уже когда финальная стадия турнира начнется, там уже поставится. Так вот, как вы сказали, что финальная стадия, мне сдалось, что у вас уже есть план и задание. Я прав лично? Нет, ну понятное дело, у нас стоит цель первенства. Это не признает, чтобы всяких дополнительных преимущество заходить в этот нет, мы нам это на скидки балів з 10 можливо оцінити чи достатньо добре ви собрали виконати своє перше місце.
сколько баллов забрали наши команды. Соперник давал играть. В принципе, ребята вроде с соперником старались, но видно, что им еще не хватает мастерства какого-то, либо просто не опыт. Поэтому адекватно оценивать нашу сегодняшнюю игру неправильно. Вот если бы мы играли с какими-то соперниками посильнее, тогда уже можно было что-то смотреть. Так мы просто старались, видели, мы делали часто смены, чтобы давать всем было играть. В принципе, это все. Дякую, вітаю з перемогою. Ярослав Коваль, Альфа. Ярослав, як ти оцінюєш початок сезону, Альфа, дебютик? Ну, по рахунку зрозуміло, як я оцінюю. Але, в принципі, перша гра, я думаю, не варто на ній зациклюватися, не варто робити технічні висновки. Ми зібралися сьогодні погано, ми сьогодні не знайшли свій пасів, дуже багато неточних, багато закидушок, дуже багато сил на ці рибки витрачаються. Тому, при тому, що ми витривалися і так програвали, ми ще й пасами себе замотали. В принципі, перший тайм дуже провальний, другий тайм вже трошечки щось почало виходити. Можливо, що забили, не знаю. Було ще три моменти. На останній хвилині я казав, що зараз у вас є ситуація, коли одні не можуть, а інші вже не особливо і хочуть. Ну, не особливо хочуть, це природа все-таки було наприкінці матчу. Ти згоден з цим твердженням? Чи в тебе є ще мені відповісти? Є таке, грубе дуже слово, пацаняче, як берега. Коли вже все вимагає. Ви не хотіли? Ні, ну не то, що як в командному, команда ні. Як мені деякі, може, гравці і хотіли, а в командному плані мені витривалості не добігали і треба було більше сили давати вже. Більше на полі. Ну, мабуть, і останнє. Колись такі були моменти, коли Вася Рущак кричав вам, поверніться назад, спокійніше. Як ти думаєш, чи це не зіграло з вами в плані, що ви захопилися нападом, пішли вперед, а тут робиться якраз звідки? Захопилися, не знаю. Ми перше там ночували, не були, чесно. Перелякані всі, якісь, не знаю, ночували перший раз з тим нічим. Я думаю, це, скоріш за все, такий стан трансу, якоїсь неадаптованості. Я впевнений, що їх тут не проблемою сьогоднішньою. Пару гравців, що чоловік, на жаль, немає. Дякую. Дякую. Дякую.